Доброго дня, 13.30. На Суспільному мовнику Поділля Центр. Випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 5 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Частину території Хмельницької гімназії номер 1 обгородили залізним парканом через будівництво багатоповерхівки поруч. Таку інформацію надала нашій редакції мама учня навчального закладу Єлена Садикова. Жінка каже, про можливе будівництво батьки дізналися рік тому. Нас завірили, що будівництва не буде. І ми немножечко розслабились. Нас запевнили, що будівництва не буде, і ми трішки розслабились. Хотілося б, щоб наші діти навчались не всупереч всьому, а щоб ми їм допомагали. В даній ситуації нашим дітям доведеться навчатись в темряві. Від самого ранку доведеться вмикати електронне освітлення, хоча за законом до 4-ї години дня повинно бути денне освітлення. Директор Хмельницької гімназії номер 1 Святослав Ратушняк каже, минулого тижня отримав листа від представників компанії-забудовника з інформацією про початок підготовчих робіт для будівництва. У нас існує інше питання. Це питання безпеки дітей, це питання освітлення території, це питання, чи не буде завдавати ця будівля відповідно шкоди гімназії. Тобто ґрунт, тріщини можливі, ну і інші негативні наслідки. Було прийнято рішення звернутися з запитами в усі відповідні інстанції. По-перше, щодо дозволів будівництва, по-друге, провести експертизу на питання, чи не буде затемнено відповідно гімназія, коли буде побудоване будівництво. Наразі сюжет готується до ефіру. Подробиці ви дізнаєтеся в наших вечірніх випусках новин. 2007 осіб захворіли на кір у січні-лютому цього року на Хмельниччині. З них зафіксовані дві смерті у жителя Городоцького району та тритижневого немовляти з Дережнянського. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, для порівняння, за увесь 2018 рік в області на кір захворіло 1324 людини. Летальних випадків від кору в минулому році зафіксовано не було. Як розповідає Лариса Калінер, від початку року найбільше випадків кору було зареєстровано в місті Хмельницький – це 472 випадки, та Кам'янець-Подільському районі – 227. Найменше у місті Нетішин та у Віньковецькому районі – 11 та 4 відповідно. У Тарноруді Волочиського району планують створити музей історії села. Це будуть експозиції в приміщенні та музей під відкритим небом. 10 жителів села утворили ініціативну групу, яка працюватиме над втіленням проєкту. Житель Тарноруди, учасник ініціативної групи зі створення філії районного Волочиського музею Анатолій Резнік показує свої знахідки. Оцей карбований на металі образ Христа, а також дві ікони, написані на полотні, він, каже, знайшов на горищі та в стрісі старої дідівської хати. Вона зберігалася в стрісі, в хаті в старенькій. Я подумав, ну, напевно, шкіра якась. От, а як виявилося, розгортаю, а там вона. Одну із ікон Анатолій Резнік віддавав на реставрації спеціалістам Кам'янець-Подільського університету Огієнка. Чоловік, каже, переконаний, це чудотворна ікона, копію якої в радянський час переправили до Польщі, щоб зберегти. Вони могли розібрати рік, мав бути рік 1300 якихось. Питання, а що ж тоді поїхало в Польщу? А на обійсті своїх батьків Анатолій Резнік, каже, знайшов оці давні знаряддя праці та свинцевий посріблений хрест. Чоловік розповідає, у надрах села з давньою історією на межі Поділля, Волині та Галичини багато старожитностей, та їх ніхто не шукав. Навколо Тарноруди кургани, які не досліджені, три кургани навколо Тарноруди. Тут не добралися ще науковці, інститути, так, археологи, які це докопалися. Науковий співробітник Волочиського районного історико-етнографічного музею Андрій Майхер повідомив, на початку 2000-х археолог Іван Михальчишин з Інституту пам'яткоохоронних досліджень при Національній академії наук України планував експедицію та не встиг її здійснити. Тож розкопок в Тарноруді ніколи не було. Староста села Франц Камінський каже, деякі знахідки помістили в бібліотеці. А так, щоб великий музей був, тут такого ще не було. А це підсвічники, які належать костелу. Священник дає їх місцевій школі на прокат, коли учні влаштовують театралізовані екскурсії, каже директор Ніна Ладишкіна. Бачите, під музику пан з пані танцюють. Бачите, це підсвічник. Такі екскурсії учні готують для туристів у своїй школі, бо це приміщення колишнього панського маєтку. Ніна Ладишкіна каже, намагається зберегти історичні надбання, але початковий вигляд маєтку не повернути. Був представник, дійсно, він говорив, що він був реставратором лондонських маєтків. Ось ми саме з ним говорили стосовно реставрації цього приміщення, але оскільки, щоб реставрувати, треба чималі кошти, чималі, це м'яко сказано.
Крім панського маєтку, в Тернаруді є санктуаріум костел Божої Матері Святого Скапулярія та єврейський некрополь – кладовище з двох секторів площею приблизно гектар. На одній частині знаходяться старіші поховання, а на другій – пізніші. Серед могил є досить багато зразків з високою художньою майстерністю різьби по камені. І датується приблизно ці поховання от саме з розшифрованих, це є рік 1709. Учасник ініціативної групи Анатолій Різнік каже, коли привести до ладу тернорудські пам'ятки історії та архітектури, можна було б говорити про створення музею під відкритим небом. Музей, от він є, просто він є, так? Його просто ніхто не оформляв. А це ініціативна група розглядає новий герб свого села, який виглядає так. Символ пішов віками. Мені не подобається, я хочу того старого. Жінка та ще частина селян за повернення колишнього геральдичного знака Тернаруди – срібної троянди. Який був 300 років тому. То буде дійсно історія, я так собі думаю, і так буде правильно. Як просуватимуться справи зі створенням музею, ми будемо повідомляти в наших випусках новин. Світлана Поробок, новини, Поділля-Центр. Перекладачі працюватимуть над першим україномовним перекладом британської п'єси 19-25 квітня у Хмельницькому. Про це розповідає прес-секретарка перекладацької резиденції «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. Каже, майбутні резиденти можуть бути з будь-якого міста. Охочий перекладач може стати учасником резиденції і перекласти сучасну британську драму авторки Ніколи Маккартні. В чому особливість цього заходу? Власне в тому, що вперше у Хмельницькому відбувається подія такого масштабу, коли перекладачі спільній роботі, це називається колективний переклад, працюють над спільним твором. Під час самої перекладацької резиденції учасники обмінюватимуться досвідом, спілкуватимуться зі своїми колегами. Окрім того, в них буде онлайн спілкування з британською авторкою. Анастасія Олексюк додає, куратори оберуть 4 учасників після заповнення онлайн-форми. Каже, участь у цьому освітньо-культурному проєкті безкоштовна. Основні вимоги – це мотивованість учасника, який заповнює анкету, та рівень знання його англійської. Коли людина заповнює онлайн-форму, вона перекладає тестовий варіант тексту, і вже власне від цього залежить, чи зможе вона стати учасником. Це є абсолютно некомерційна ініціатива, саме тому є така обмежена кількість учасників. За результатами роботи учасники резиденції спільно з акторами Хмельницького театру імені Михайла Старицького проведуть публічне читання, додає Анастасія Олексюк. 5 медалей здобули спортсмени Хмельницького обласного підрозділу Федерації тхекондо ВТ у фіналі всеукраїнських ігор бойових мистецтв «Combat Games» у Києві, повідомляє тренер з тхекондо з Кам'янця-Подільського Сергій Чайка. Переможцями стали Софія Сікорська та Софія Хоптар, срібними призерами Анна Ковальчук і Аліса Герасименко. Бронзу завоював Олег Маматов. За словами Сергія Чайки, змагання були відбірковими на Всесвітні ігри бойових мистецтв «Combat Games» серед школярів, які відбудуться влітку цього року в Угорщині. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині, тож до зустрічі.